У Великій Британії стартують позачергові парламентські вибори. Дільниці щойно відкрилися. Британці обиратимуть 650 депутатів до палати громад. Як свідчать результати останніх передвиборчих опитувань, головна боротьба традиційно розгорнеться між лейбористами та консерваторами. Експерти кажуть, ймовірно, у 57-му парламенті країни прем'єр Тереза Мей, представник консервативної партії, втратить більшість. Мей ініціювала вибори ще у квітні, бо парламентарі були занадто розділені через питання виходу Британії з ЄС і не могли ефективно працювати.